Сумщина отримала черговий гуманітарний енергетичний вантаж від міжнародних донорів, а саме інтегровані системи зберігання та передачі енергії, що дозволять забезпечити об'єкти критичної та соціальної інфраструктури стабільним живленням під час можливих перебоїв з електропостачанням. Це кропітка робота, вона продовжувалась декілька місяців, розуміючи великий дефіцит електроенергії, який сьогодні існує в країні внаслідок збройного вторгнення ворога і знищення наших об'єктів, енергетичних об'єктів. Тому це був один із напрямків щодо забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, до яких відносяться і об'єкти охорони здоров'я, і навчальні заклади, і соціальні адміністративні заклади. Забезпечення Сумської області подібними системами – результат скоординованих дій команди Мінцифри, Міністерства охорони здоров'я, благодійної організації «Дірект Реліф», фонду Євгена Пивоварова за сприяння народних депутатів Михайла Нанченка та Антона Швачка. В рамках першого траншу закладами соціальної сфери Сумщини введено в експлуатацію 47 таких систем. На черзі понад 150 комплектів. Процес їх встановлення та налаштування триває. Ми неоціненну вдячність виражаємо і фонду, і всім представникам, які були долучені до цього. Адже в даній важкій ситуації в нашій країні, в даній важкій ситуації зі світлом, ми всі розуміємо, що це обладнання буде рятувати життя, тому що воно було встановлено як у закладах соціальної допомоги, так воно було встановлено і в медичних закладах. І у нас вже є кейси, коли ці системи, які були встановлені, саме рятували життя. «Дірект Реліф» – американська гуманітарна організація, створена після Другої світової війни. Сьогодні надає масштабну підтримку Україні в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Одним із пріоритетних напрямів допомоги прифронтовим територіям стало забезпечення закладів соціальної та критичної інфраструктури резервними системами живлення, говорить Олена Дубинська. Ідея виникла тоді, коли Міністерство цифрової трансформації домовилося про перший транш 508 штук сумісно. Це була донація від, мені здається, польського інституту телекомунікації, і в нас виникли проблеми з доставкою цього груза, тобто після чого було звернення до «Діректа Реліфу», який допоміг транспортувати, ну, грубо кажучи, він дав грант на логістику. Тобто після цього виникла ідея співпрацювання з «Теслою». Утримані системи зберігання та передачі енергії – це ті самі павербанки, тільки призначені вони для будівель. Система безперебійно працює протягом 6 годин і має потужність 5 кВт. Інтерфейс забезпечує просте підключення до будь-якого об'єкта. Для зручності передбачено кілька режимів роботи. Початково ініціатива була від Міністерства цифрової трансформації України. Відповідно, ми почали з ними співпрацювати задля координації на місцях цього процесу постачання «Тесли». Скажімо так, був дуже позитивний фідбек від кінцевих бенефіціарів, тобто закладів критичної соціальної інфраструктури, таких як ДСНС, лікарні, школи і таке інше. І «Дірект Реліф», організація-донор, у зв'язку з цим підтвердила другий транш. То, відповідно, зараз ми маємо ще більшу кількість і можемо забезпечити ще більшу кількість об'єктів. У Сумському обласному перинатальному центрі резервне живлення на даний момент забезпечують дві інтегровані системи зберігання енергії. Тепер їх буде 5. Директорка закладу Марина Нечипоренко говорить, від стабільності енергопостачання напряму залежить життя новонароджених, які знаходяться у відділенні реанімації та потребують штучної вентиляції легень. Була аварійна ситуація, коли, на жаль, наше електропостачання не переключилось на генератор, і за ті 30 хвилин, поки ми розбиралися, в чому причина, спрацювала Тесла, і надання медичної допомоги не зупинилось ні на секунду. Ми навіть не помітили, як це все відбулося. І від імені всього закладу хочеться подякувати фонду за можливість безперервного надання медичної допомоги, невідкладної медичної допомоги нашим пацієнтам. Загальна вартість смарт-систем становить понад 35 мільйонів гривень. Їх розподілять між закладами освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення та ЦНАПами Сумської області.